До 1 липня 2021 року українці отримають платіжки з податком на нерухомість. Протягом 2 місяців доведеться заплатити тим, чиї будинки та квартири перевищують певну площу. А от тим, хто не отримає квитанції до 1 липня, фахівці рекомендують звернутися до місцевого відділення податкової служби, у яку суму обійдеться зайвий квадратний метр та на кого розповсюджується податок на нерухоме майно. Про це детальніше у студії «Відкритого» розкаже Вікторія Чабаненко, головна державна ревізорка-інспекторка Соборного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Пані Вікторія, вітаю вас. Отже, скажіть, кого ж стосується податок на нерухомість? Стосується податок на нерухомість усіх громадян України, тому числі нерезидентів, які мають у власності будь-яку нерухомість. А саме, якщо квартири більш 60 квадратів, будинки, садові будинки більш 120 квадратів, то вони будуть сплачувати податок. І якщо у власності громадянина є і будинки, і квартири, і загальна площа перевищує 180 квадратних метрів, теж прийдеться сплатити податок. Якщо квартира громадянина перевищує 300 квадратних метрів, то платник ще сплатить 25 тисяч за кожний об'єкт, який перевищує 300 квадратів. Якщо будинок перевищує 500 квадратних метрів, теж збільшується податок на 25 тисяч. А є таке нерухоме майно, що не оподатковується? І що саме? Є таке майно, яке не є об'єктом оподаткування, то гуртожитки, дитячі садочки, і власність, яка перебуває у органі державної влади, і інше згідно статті 266 пункту 2 податкового кодексу. Яким чином відбувається нарахування податку на нерухомість? Розрахунок проводить контролюючий орган за місцем реєстрації платника. До 1 липня ми повинні нарахувати, вручити, і через 60 днів платник повинен сплатити це податкове зобов'язання. Можу трошки привести приклад. Наприклад, якщо у громадянина є квартира 80 квадратних метрів, да, ми віднімаємо 60 квадратних метрів, це згідно податкового кодексу пільга, яка надається. І в нас остається, да, 20 лишкових. Ми помножуємо на ставку ту, яку рішення міської ради, тобто 1,5% від мінімальної заробітної плати, і це за 2020 рік становить 70 гривень 85 копійок. Приблизно виходить 1417 гривень. Отже, ну це не для всіх платників, у кожного своя ситуація. Який же розмір ставки податку на нерухоме майно, скажімо, на відміну від земельної ділянки? Ставка становить 1,5% від мінімальної заробітної плати, встановлена на 1 січня. Хто її встановлює? Встановлює селищні ради, встановлюють міськради. Тобто це вони прописують в своїх рішеннях. Тобто органи місцевого самоврядування кожного населеного пункту, так, якщо так, я вас правильно зрозуміла. Да. Скажіть, будь ласка, який строк сплати податку і які санкції застосовуються для порушників? Срок сплати податкового зобов'язання, яке було винесено контролюючим органом, 60 днів з моменту отримання цього податкового повідомлення рішення. Якщо платник не сплатив в сроки встановлені, застосовуються штрафні санкції. Яким чином карантин вплинув на застосування таких штрафних санкцій? Якщо платник не сплатив у сроки податкове зобов'язання, яке було винесено контролюючим органом з 1 березня 2020 року, штрафні санкції не застосовуються до кінця дії карантину. Дякую вам, пані Вікторія, за те, що сьогодні завітали в гості до Відкритого. І вам дуже дякую. Нагадаю, що сьогодні у студії була Вікторія Чабаненко, головна державна ревізорка-інспекторка Соборного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Говорили про основні правила оподаткування нерухомості.